Оксана Кутинська – Шерлок Холмс свого покоління. Саме вона вгадала, який холодильник кому із люксівських діджеїв належить. Намагаючись перемогти, Оксана використовувала справжні дедуктивні методи. Аналізувала я по сторінках Фейсбуку. Тарас Вишня асоціювався, в нього в холодильнику тортик був. Лана Квітнева з тих всіх, вона, наскільки я знаю, що вона ніби, бачу, сім'я в неї на Фейсбуці, діти є. У Бійчука зовсім пустий холодильник, тому я з ним поділюся сьогодні. Я тільки за. Тож перед тим, як забрати свої трофеї, а це продукти від мережі магазинів «Рукавичка», Оксана приходить в гості до ведучих Люкс ФМ і має нагоду спробувати себе й у ефірі. Я сподіваюся, якщо це літній період, мабуть, фрукти, овочі. Любите такі, а шоколадки, якісь цукерочки? А тоді фото на пам'ять. Ану, активніше, радісніше. Є. Після знайомства з улюбленими ведучими Оксана вирушає забирати приз. А «Рукавичка» не підвела і підготувала справжній літній відпочинковий набір із приємними сюрпризами. Ось я так бачу, дуже багато продуктів є, і овочі, і фрукти, мої улюблений виноград кишмиш, і персики, і перець, і навіть вино є. Це надзвичайно зашкалюють емоції, це справді, знаєте, як то кажуть, виграш є. У цій акції взяли участь понад 350 людей, але вгадати, хто які продукти в холодильнику зберігає, змогли лише двоє. Та для тих, хто засмутився, бо не виграв, Люкс ФМ має в запасі ще чимало веселих розіграшів. На Люкс ФМ ми обожнюємо святкувати. Ми завжди вишукуємо нові свята. Так само сталося цього разу. Ми знайшли свято холодильника. Ми вирішили нашим слухачам, яких ми дуже сильно любимо, подарувати подарунок. Ми вже придумали нові акції для наших слухачів, тому уважно слідкуйте за ефіром 104.7 і будете вигравати подарунки від Люкс ФМ. Софія Трощук, Юрій Олійник, Західнет. Новини.